Не вандалізм, але дерева постраждали. Липи в місячному парку, які зазнали пошкоджень унаслідок земляних робіт, обіцяють відновити. Обурення та сарказм. Одесити розкритикували чергову новацію від Саакашвілі. Спроба перевороту в Туреччині. Чи варто утриматися від подорожей до туристичної країни? Ви дивитесь новини GNews. Це реальні події міста та країни. У студії працює Максим Лінник. Вітаю. Він обіцяв капітально відремонтувати дорогу Одеса-Рені, знищував корупцію, неодноразово зносив незаконні паркани на пляжах, а тепер і сам ініціював спорудження на халбуду перед самісіньким головним корпусом облдержадміністрації. Що цього разу задумав реформатор у Фейсбуці, дивіться далі. Саакашвілі, очевидно, задумав переплюнути усі свої реформаторські починання і тепер вирішив стати весільним генералом. Здійсненням мрії стане ось цей невеличкий будиночок. Це цілодобовий ракс. Раніше тут була клумба, тепер з точки зору Саакашвілі будуть народжуватися нові сім'ї, до того ж на швидкоруч. Щоб люди могли 24 години в сутки, днем і ночі, ну, звісно, наверное, предупредив людей там, я не знаю, за полчаса, за час, прийти і зареєструвати свій брак. Такого дійсно не було не лише в Одесі, але в усій Україні. Можливо, губернатор має рацію, будиночок стане одним із місць паломництва туристів. Як це, приміром, є за кордоном. То ж саме существує в Лас-Вегасі. Я вважаю, що Одеса ніяк не повинна відстати ні від Грузії, ні від Америки. Одеса – центр, де зустрічаються, в тому числі, українці зі всього світу. Апетит, як відомо, приходить під час обіду. Не виключено, що губернатор згадає, ніби для повного антуражу йому не вистачає казино. І незабаром воно з'явиться вже на сусідній клумбі. Дарма, що всупереч закону, власне, як сама хатинка, тобто цілодобовий ракс. Будувати його взялися на міській землі, в обхід усіх можливих дозволів. Оцінку таким діям вже дав мер Одеси. Якщо ви, я підчеркиваю, государственная администрация, а не шайка, тогда вы должны взять законы, по которым живете в этом городе, в этой стране. Если вы решили что-то построить, даже может быть хорошего назначения, есть процедура. Подготовьте все документы в милицию, в прокуратуру, во все органы, пускай оформляют должным образом. Натомість МІХО свої дії виправдовує рішенням Кабінету міністрів. Уряд справді схвалив рішення про введення в 6 містах України пілотного проєкту з реєстрації шлюбу протягом доби. Однак Київ жодним чином не диктував свої умови, а тим паче, в якому місці і в якій формі це має бути. Фантазію губернатора з хатинкою та його винахідливість вже оцінили одесити. Соцмережі буквально вибухнули обуренням та іронічними відгуками. Курятник какой-то. Курятник на клумбе, это да, именно то место. На самом деле, под этот курятник завтра может уйти пара гектар земли площади и сквера перед облгосадминистрацией. Маразм крепчает, видать, сам губернатор будет браки оформлять. Но в таком случае эту избушку надо было со стороны Гагарина ставить, поближе к общественной приемной, чтобы недалеко бегать было. Или он на велике будет подъезжать, фигара здесь, фигара там. Очевидно, користувачі соцмереж мають рацію. Адже жодну зі своїх обіцянок Саакашвілі і досі не виконав. І на цій прес-конференції також вагу мала тільки трибуна, за якою виступав МІХО, а не слово губернатора-господарника. Отож тепер очільнику області залишилося тільки реєструвати шлюби. Можливо, це у нього вийде краще, ніж боротьба з корупцією, ремонт доріг та будівництво соціальних об'єктів. На алеї Небесної Сотні, що в місячному парку, вандали пошкодили молоді дерева. Такий заголовок у вівторок зранку з'явився у багатьох інтернет-виданнях. Що трапилось і хто зазіхнув на липи цього разу, з'ясовував наш кореспондент Ілля Калмиков. Дерева в місячному парку з'явилися навесні 2014 року. Їх висадили українські патріоти в пам'ять Небесної Сотні. Алея вже неодноразово ставала жертвою вандалів. Два присипаних землею дерева і група робітників. Ось таку картину ми побачили в місячному парку. Невже через це і здійнявся галас про вандалізм в сквері Небесної Сотні? Ситуацію прояснила розмова з працівниками ремонтних бригад. У зв'язку з погодними умовами нашими і відсутствием водоотлива
Наши средние арки потеряли несущую способность, теряют несущую способность. Наши инженеры соорудили, вот сейчас мы занимаемся защитой и укреплением несущей способности наших арок, которые необходимо сделать, потому что начали обрушаться. Как пример, вот, пожалуйста, первая часть мы вже привели в нормальне состояние. Теперь будемо укріплять бетонними сооруженнями. Виявилося, що на даний момент повним ходом йде ремонт несучих конструкцій потьомкінських сходів. Надалі під ними збираються зробити наскрізний тунель, аби з'єднати місячний парк зі Стамбульським і забезпечити пам'ятці архітектури природну вентиляцію. Производяться інженерно-технічні роботи по укріпленню і сохраненню пам'ятки архітектури нашої потьомкінської лестниці. І всі зелені насадження, які на каком-то из этапов немного не мешает для производства работ, они будут пересажены и сохранены однозначно, для того, чтобы сохранить наш памятник архитектуры города Одессы Потемкинскую лестницу. Будівельники не заперечують, два дерева справді пошкодили, але іншого виходу не було. Прибрали залишки старої електромережі. Одесити з розумінням сприйняли цю ситуацію, хоча й сподіваються на відновлення лип. Вони необхідні, я просто скажу. Ці роботи, звісно, але лісниця в плохому стані, її потрібно привести в порядок. І це необхідно. Якщо дерева немножко присипані землею, це не значить, що деревам просто дадуть погибнути, да і все. Это означает, что потом их со временем уберут, заново облагородят. И если необходимо инженерное решение по Потемкинской лестнице, разрушения которой будут гораздо более катастрофическими. Зволікати з ремонтом потьомкінських сходів не можна, а усі постраждалі дерева будівельники обіцяють відновити та ще й нові висадити. В нашій організації строїтелі небольшої конструкції існує правило дуже цікаве. Після окончання робіт кожного із об'єктів ми висаджуємо дерев'я не в знак того, що ми там щось поламали, а в знак того, щоб воно було увеличилось зелене насадження в нашому місті Герої Одесі. Ілля Калмиков, Наталія Савчук, новини GNews. Переворот у Туреччині намагалися влаштувати не вояки, а члени екстремістської організації, яка глибоко проникла в державні структури країни. Про це в ході прес-конференції розповів генеральний консул республіки. Чи небезпечно українцям подорожувати до Туреччини? Тему продовжить Катерина Чабан. В ніч з 15 на 16 липня в Туреччині відбулася реальна спроба повалення чинної влади. При цьому бунтівники намагалися фізично усунути президента держави Ердогана. Спроба перевороту відбулася не за підтримки турецької армії. Її зробила якась група людей, яка діє всередині армії, належить одній організації. Ім'я цієї організації – Фетхулах Гюлен, проповідник, який проживає в США. Генеральний консул Туреччини в Одесі розповів, що вже зібрано вагомі докази того, що за державним переворотом стоїть саме екстремістська організація на чолі з Фетхулахом Гюленом. За словами дипломата, заколотники глибоко проникли в армію, судову систему, поліцію. Але армія Туреччини і правоохоронні органи з самого початку намагалися їм протистояти. Під час бунту вагомий внесок в боротьбу із заколотниками зробили і прості люди, яким небайдужа доля своєї країни. Перед танками цих зрадників стояв народ. Багато з цих людей залишилися під танками. Але народ не відступив. Люди і досі виходять на вулиці і намагаються протистояти заколотникам. Винні у заколоті будуть покарані в рамках закону, зауважив дипломат. На сьогодні вже понад 1000 держслужбовців звільнені зі своїх посад за підозрою причетності до організації Фетхулаха Гюлена. В числі цих осіб – військові, судді та прокурори. Всього відкрито понад 50 тисяч кримінальних справ. Наостанок Джеміль Уфуктогрул запевнив, ситуація в Туреччині під повним контролем уряду. Авіакомпанії регулярно виконують рейси з України до Туреччини і назад. Тому загрози відпочинку або бізнесу немає. Катерина Чабан, Наталія Савчук, новини GNews. В Одесі затримали злодія в законі на прізвисько Полтава. За інформацією правоохоронців, кримінальний авторитет мав намір впливати на криміногенну ситуацію в Одеському регіоні. Чоловіка затримали в одному з розважальних закладів, де він святкував день народження. Ми чітко дали всім зрозуміти, що правила змінились, і ми не дадимо ні ворам, ні другим представителям преступного міра, щоб свободно і комфортно чувствувалися на території Одеської області. З чоловіком провели роз'яснювальну роботу, і він залишив територію України. Згідно з законом, діяти інакше поліція не має права. В Одеській області це вже не перший випадок видворення кримінальних авторитетів за межі країни.
Майже 130 ящиків цигарок не потрапило з Молдови до України. Партію контрабанди прикордонники та співробітники СБУ затримали ще по дорозі до селища Любомирка. Цигарки перевозили в мікроавтобусі «Івеко». Водій помітив наряд і намагався утекти, але зробити це йому перешкодили прикордонники. В автівці виявлено ящики з цигарками українського та російського виробництва. Власником товару виявився громадянин України. Наразі проводяться подальші перевірочні заходи. Голова облради Анатолій Урбанський спільно з нардепами відвідав Балтський район. Там проінспектували ремонт автомобільної дороги Криве Озеро-Балта, фінансування якої здійснюється із державного та обласного бюджетів. Робоча поїздка голови облради та народних обранців видалася плідною. Перш за все, вони проінспектували завершення ремонту на ділянці від села Познанка до Ясеново, що у Любашівському районі. Нас дуже цікавить в першу чергу качество, яким образом виконуються ці роботи. Ми осмотрели всі участки, які були відремонтовані зараз, остались достатньо довольні. Далі народні обранці відвідали ряд лікувальних та навчально-виховних закладів, обговорили перспективу створення госпітального центру на базі Балтської центральної районної лікарні. За словами медичних працівників, у діючій лікарні використовується сучасне медичне обладнання. Створення госпітального округу позитивно вплине на якість обслуговування. Ми всячески содействуємо на те, щоб северним госпітальним округом, правильно говорить, госпітальним округом стала Балта, тому що, відталкиваясь від тої лікарні, яка є в місті Балта, і я без ложної скромності скажу, це одна з кращих лікарень, яку я видел на севере Одесской области, это уж точно. После того, как будут созданы больничные округа, безусловно, эта реформа направлена на то, чтобы иметь лучше один, но кваліфіцірований, повністю оборудований, з повним составом медперсоналу. Делегація також навідалася до Балтського педагогічного училища, в якому пройшла нарада щодо переваг добровільного об'єднання громад. З моменту реформ у цьому районі не зачинили жодного навчального та дошкільного закладу. За словами народних депутатів, укрупнення територіальних громад – один із вагомих аргументів отримати додаткові кошти із державного бюджету. Катерина Чебан, новини GNews. Від сутінок і до світанку. Ритм Одеського міжнародного кінофестивалю вирував майже 24 години на добу. Від ранкових показів стрічок до нічних вечірок. Остання, заключна, відбулася цими вихідними. Більше детально розкажемо у наступному сюжеті. Всі 8 фестивальних днів завершувалися тут, у нічному клубі «Мантра», під нетривіальні ритми діджеїв і виконавців зі всього світу. На солодке організатори підготували дещо особливе. В заключний день фестивалю гостей заходу вітала українська фолк-група «Онука». Музичний супровід враженнями від кінофестивалю діляться відвідувачі. Було цікаво, на цій думці сходяться всі. Мені дуже все подобається, я, к сожалению, не була на всьому фестивалі, тільки останні 2 дні. Мені подобається, все дуже достатньо добре організовано, хороші фільми. Достатньо хороша програма була фестивалю, і всі учасники отримали велике удовольствие, і для нас в тому форматі, який був пропонований, отримали дійсно елемент комфорта. Тобто нам дуже подобалось. Повноцінно підводити підсумки, складати статистику відвідувань тощо ще зарано, кажуть організатори Одеського міжнародного кінофестивалю. Проте, напевно, казати, що провести захід на гідному рівні вдалося, вже можна. Ви знаєте, ми як організатори дуже щасливі, тому що насправді внешне все пройшло хорошо, по нашому відчуттю. Ми додали 2 нові програми. Це конкурс документального європейського кіно і також ми показували серіали. От. Зритель, в принципі, реагував дуже хорошо. Вечірка в «Мантрі» завершила 7-й Одеський міжнародний кінофестиваль, тож відданим фанам лишається повторювати як мантру бажання, аби скоріш відбувся наступний. А поки є час на осмислення вже отриманого кінематографічного матеріалу. Катерина Чабан, Анна Полякова, Сергій Малій. Новини GNews. 20-й міжнародний турнір, присвячений пам'яті Семена Трестіна, зібрав найсильніших боксерів не тільки Одеси, але й інших міст України – Білорусі, Молдови, Швеції, Казахстану та Дагестану. Подробиці дивіться у Юрія Кохно.
Турнір, присвячений пам'яті Семена Трестіна, традиційно проходить у спорткомплексі Національного університету Одеська юридична академія. Із року в рік кількість його учасників зростає. Звісно, вони всі приїхали побіждати. Це ребята опитні, це взрослі. Це турнір не по школьникам, не по дітям, це взрослі, відобрані, вже бойці сформувавшися. У нас є плани на наступний рік, і це согласовується з міністерством і з Федерацією боксу України, перевести цей турнір в турнір класу А міжнародним, зробити його. Це турнір класу А, це приїжджають збірні іменно команд своїх стран. От ми хочемо зробити, і якби все йде до тому, що так воно і буде. І руководство нашої федерації Олександр Сергійович Крижановський двома руками підтримує і робить все для того, щоб так воно і було. Турнір міжнародного значення. Я вважаю, що це дуже здорово. Це благодаря Одеської федерації боксу, его президента Крижановского Александра Сергеевича, который делает очень много для развития спорта и, в частности, бокса. Завдяки високій організації на турнір намагаються привезти своїх боксерів різні країни і виступити збірною, нехай навіть у неповному складі. К сожалению, паралельний турнір у нас шел в республіці, і я не мог сильную команду привезти вот на этот турнір, но я думаю, они все пожалеют, что не приехал. Від Федерації боксу Одеської області на турнірі виступили 10 спортсменів. Вони показали неабияку майстерність і внесли вагомий вклад у перемогу збірної України. У другій підгрупі золоту медаль виграв Сергій Хімчак. Срібло в фіналі вибороли Максим Дмитришин та Андрій Штор. Чемпіоном став і Беслан Мамедов. Беслан, ти сьогодні отримав звання майстера спорту по боксу, правильно? Да, да. Как это? Ты тяжело шел к нему? Тренировки, только тренировки. Да, очень тяжелые тренировки. Без тренировок ничего не получится. Нагороди переможцям вручав президент Федерації боксу Одеської області Олександр Крижановський та бронзовий призер Олімпійських ігор в Сіднеї, чемпіон світу серед професіоналів за версією WBA і кращий боксер світу 2007 року у своїй категорії Володимир Сидоренко. У кінці турніру, вже після завершення поєдинків і нагородження переможців, відбувся бій за титул інтернаціонального чемпіону України в суперважкій вазі між українцем Андрієм Руденко і Марселом Луїшем Насіменто. Бразилець впав на другі хвилини третього раунду. Андрій Руденко став володарем пояса інтернаціонального чемпіона України. Юрій Кохно, Олександр Леош, новини GNews. І на завершення випуску про погоду. Пекуче сонце зробило свою роботу. В середу, 27 липня, в Одесі та області збережеться висока пожежна небезпека. Опадів синоптики не обіцяють. Температура повітря вночі 19-21, вдень плюс 29, плюс 31. Морська вода прогріється до 24 градусів тепла. Такою була інформаційна картина цього дня. Про все важливе та цікаве повідомляйте на гарячу лінію редакції 705-79-91. Дивіться нас на телеканалі GNews, телеканалі А1 кожну непарну годину і будете у курсі усіх подій. Миру вам та злагоди. Побачимось!